Мукачівці володіють досвідом у багатьох галузях промисловості. Вони виробляють одні з кращих лиш у світі, виготовляють кавоварки для всесвітнього бренду Nescafe, працюють на масштабних підприємствах майже у всіх точках Європи, а вдома, у рідному місті, їм довіряють максимум підмітати вулиці. Всю іншу роботу, важливішу і відповідальнішу, таку як, до прикладу, відновлення інфраструктури міста, капітальні ремонти, будівництво або облагородження, доручають жителям інших міст та навіть областей. Я дивуюся, чому при проведенні тендерів на проведення реконструкції капітальних поточних ремонтів об'єктів, які фінансуються з міського бюджету, не приймають участь або не є переможцями фірми, які зареєстровані в місті Мукачев або на Мукачевщині. Якщо назвати, що за фірми виграють тендер, то це фірми Хмельниччини, це фірми Чернігівщини, це фірми Тернопільщини, Івано-Франківщини, Львівщини. Розумієте, і фірма, яка працює на цих об'єктах, вона автоматично дохід із податок з доходу фізичних осіб сплачує по місцю реєстрації. Аби Мукачево було безпечним, міська влада створила муніципальну міліцію. За рік на цю структуру з бюджету виділяють близько 7 мільйонів гривень. А це, варто зауважити, кошти платників податків. А тепер проаналізуємо, які функції насправді виконують працівники муніципальної варти, на утримання яких мукачевці щомісяця з власних кишень виділяють гроші. Вони вибірково штрафують автівки за неправильне паркування. Вибірково, тому що не усі, а лише ті, які можна. Ганяють пенсіонерів за торгівлю біля ринку, блокують роботу підприємців та штрафують місцевих жителів за паління сухої трави. Невже це і є турбота про безпеку містян? Боротьба за порядність, за культуру, за добробут наших містян, я не бачу, щоб у цьому приймала участь муніципальна інспекція. Забезпечення у них, я бачу, прекрасне. Тобто були спочатку дві машини, потім три, тепер уже десь п'ять. І що вони роблять, ми на сьогоднішній день не знаємо. Щороку на ремонт автошляхів комунальної власності з бюджету виділяють не менше 30 мільйонів гривень. І знову постає питання, невже, використовуючи таку суму коштів, за рік неможливо відремонтувати дороги? Адже всі знають і бачать, у всіх мікрорайонах міста дороги вкриті вибоїнами, а на деяких вулицях ще ніколи не було асфальту. Ремонтуються ті вулиці, де від якого, з якої дільниці був представлений депутат із провладної партії ЄЦ. Я декілька днів тому був у Підгорянах. Заасфальтовані ті вулиці, де від з дільниць яких є депутати з партії ЄЦ. Інші чомусь не асфальтуються. Це показник того, що влада турбується не для всіх громадян, а для тих громадян, які вибрали того депутата, який забезпечує прийняття рішень цієї провладної більшості. Мукачівці обурюються у той час, коли у місті процвітає незаконна торгівля наркотичними засобами. Майже щодня відбуваються крадіжки, підпали та розбої, а силовики продовжують просто імітувати зайнятість. Міська влада найбільше турбується про наповнення казни. Громадськість сподівається, що хоча б перед закінченням своєї каденції влада міста змінить власну позицію і почне перейматися добробутом жителів Мукачева, а не тільки власним.